Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Нели рядки даремно. Тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час полю обирати. Поезія Київ міста. На Київ 98 fm Бачу сон, ромашкове поле. Ромашках квіткою ти. А у нас тут поле бою, а у нас тут блокпости. Слова візерунки долі, слід хреста на моїм плечі три самотні зозулі в полі кують не роки, а мечі. Ті мечі, що кують зозулі, значать долю мою навхрест. Нащо тіло ловити кулі? Нащо вмер? Щоб знову воскрес. Ніч війшла крізь броню в Бетеері, ніч гірка, як причасне вино, ніч розлилась, як кров на папері, але в кожної ночі є дно Всесвіт цей народжений риком, Щоб піднятися, мусиш впасти. Ангели плачуть тихо, щоб його не проклясти. Наш блокпост чимось схоже на церкву, а окоп, мабуть, на вівтар. Хочу сина твого у жертву. Знову просить старий вівчар. Цей вірш має назву Бачу Сон. Автор вірша Борис Борисович Гуменюк. Позивний Кермелюк. Український поет, прозаїк, військовий, автор проєкту Українські книги Українським тюрмам, координатор проєкту Інша література, заступник командира добровольчого батальйону ОУН і голова української військової організації. Бачу сон прозвучав в ефірі Поезія Київ міста на радіо Київ І таких віршів зараз ми будемо бачити, чути, читати. Все більше і більше. Така хвиля віршів була після Другої світової війни також. Минуло якихось 70-80 років. І ми знову маємо ту хвилю. Хвилю жорсткої поезії. Хвилю поезії, яка бренить в серцях людей. І сьогодні, в нашому ефірі, мій гість це. Людина, яка теж пише поезію. Насправді не тільки пише поезію, це український актор трьох академічних театрів, актор кіно, театру, дубляжу і трішечки режисер дубляжу, заслужений артист України, капітан Америка, свого часу доцент, автор поетичної збірки Словоспів, Дмитро Лінартович. Добрий вечір. Добрий вечір. Е, відразу. Це питання загальне, але мені цікаво, оскільки більшість наших людей вони люблять кіно, люблять театр, але, на мою думку, навряд чи цікавляться героями кіно і театру. Вони знають ім'я, прізвище, якісь фільми. Дмитро Лінартович – це актор театру більше, чи актор кіно? Ну, В дипломі написано так, я закінчував театральний виш Київський імені Карпенко Карого, так. Інститут, інститут театрального мистецтва, а актор, драматичний актор театру і кіно. Тому має специфіка, вона і у кіно спрацювати, і у театрі ну, на а внутрішньо, саме для тебе. Що цікавіше, театр я чи кіно? Я люблю більше театр, тому що коли ти виходиш на дошки. Е, тоді ти, по-перше, перспективу ролі тримаєш, бо кіно це що ми відзняли, тебе використовують вже твою типажність, те, що ти напрацював, і там кадр ти спрацював, відпочиваєш. Перестановка камери, кадр спрацював, відпочиваєш. А у театрі ти цим живеш. У тебе наживо партнер. От бо в кадрі там по-інакшому. На крупному плані ти сидиш, Та. а партнер поза кадром. А тут все дихає, все живе, все дуже органічно. І тому безумовно театр мені дорожчий, глибший. І привітніший. А на загальних планах кіно це ж фактично театр? Ну, відтворюємо, тому ми, ми безумовно. Якщо я з партнером працюю в кадрі, який сидить, то це, тут вже і велич така театралізована йде взаємодії з партнером Петелька Гачечок. І просто камера тебе фільмує, так, ну, а на кінотеатрах ми маємо ефект присутності, вже коли звук, картинка, зображення. То без театру не було все ж таки кіно, я вважаю як актору, як виконавця, тому що ти набиваєш свої трудові мазолі, своє нутро розшаркуєш, розумієш, повністю його розгвинчуєш і стаєш різноамплуальним синтетичним актором. І те зіграти, і те там за Івана франка Зараз я одграю, наприклад, по Івану Франку Гурмана, Михайла Гурмана. Це людина, яка повернулась після там по Босняцькій горах, проганили та на Шандарській службі, в принципі, такі. Провоєнщини із синдромом тим повоєнний час. Людина особистість, яка з з зіштовхнулася з коханням, вчиться по-новому жити. Інша справа, що нічого не виходить. І навпаки, на контрасті, я зараз граю по Юрію Воничуку в академічному театрі Берегиня режисер Тетяна Авраменко, а, нічний репортер, де я завсідний бувались в нічному житті. Жилетка, естетика, отакі картузи, як у тебе, або казанці, це завжди якісь напої Фердон Серки. Дівчата, які випитують, як справу у людей, у очільника очільники розповідають: це нічне життя, це пластика, там і кохання, і пристрасть, і о драматичний, комічний, ти маєш все на дошках. А потім цим багажом, ти вже коли приходиш в кіно, режисер тебе запитує: зіграй мені ось це, ось це. ось це. І ти пригадуєш на підставі того, ну і видаєш той результат. Тому кіно це використовує. А вже сама от така творчість, угу. то це вже театр. Тим паче, в театрі ти береш що? Ти береш текст драматургію, заздалегідь і прочитаєш, підчитуєш словами, працюєш, запам'ятовуєш. У вас багато є репетицій, застільний період костюма. Примірка в кіно. Ну, що ти приходиш? Тобі дають текст. Сходу ми маємо з тобою прогнати експартнером, так. і відповідно, що ну, але режисер дає завдання характеру, настрою Безумовно, дає оточення, і характер, але це все відбувається швидше, спресованіше, і кіно воно більше йде радше на результат. Часу немає на розсидження, а театр це таке дороге задоволення, в якому ти маєш право ще й порепетирувати, пошукати, викристалізувати хороший, так би мовити, ну, варіант. Глибший. Ну, е Дивись, в нашій передачі є час поспілкуватись, але ми пресуємо час, і я прошу перейти до першого вірша. Як е з твоєї збірки словоспів, як візитівочку, напевно, поетичну. Ну, ми з тобою говорили про такі речі, е про що тут е в словоспіві. Ну, по перше, це така збірка словоспів, яку я видав. От і нині маю за честь, дякую. Спілці вона мене прийняла. Тепер я всеукраїнській спілці письменників України. Вітаємо. От дякую. І тут багато тут різнопланово. Це вже сам нарід назвав словоспів цей жанр. Чому? Тому що, коли я отримав поранення, а воно було приблизно так, і те, що я читаю, це все і в збірці. Я думав, Гігну Бог із ним поринув в бій, принагідно. Я думав, стерся. Менше з тим все буде згідно відповідно. І з темрява я виніс світло із панцерника, витягли у ноші, зимове сонце світить рідно, на нерві медики хороші. Криваве обліпили тіло, зрізають причандалля. Тут кожен знає своє діло і не дають піти в провалля. Серце зазнає скорочення і колють в вену. Як витягти мене з оточення, вирішують проблему. А я лежу ні в сих, ні в тих. Мені паскудно, я не можу від бездіяльності притих. Я підриваюсь, а мене уношу. Скільки осколків у тілі не в змозі рахувати. Мовчки лікарі на ділі взялися реанімувати. Я древній тертий чоловік, в думки в мережу влажу, поранений серед калік, катетр, крапельницю гладжу. Мій виступ гоюють шви з гітарою виходжу із палати, у зграї із людьми Беруся слово викладати. І коли я потрапив після поранення на шпиталь на кушетку, я у мене зі мною сестричка медсестра мене доглядала, і там почалось таке своєріне виникнення словоспіву, тому що вона, замереживши мене, я весь час гітарою свої тексти виконував. А тут я дивлюсь в реанімаційці, після червоних фарб, там заштопане, полатане, вона мені, значить, чоло протирає тампончиком. Я кажу, сестричка, я тобі щось виконаю. Воно мене так дивиться. А потім я так подумав: слово українське, я тобі щось виконаю. А корінь слова конай, але. Так, так, так. От. І я конавши, виконував її, вона каже: А як ти мені виконаєш, я тебе замережила, Дмитро Лінартович, Ютуб ага. твій канал, ти весь час з гітарою і все таке інше. Я кажу, сестричка, хоч в мене руки як батіг, але я можу почитати. Я починаю читати. ну от Закінчилась війна, зшивають тіло лікарі, заштрик дарує медсестра. Лежать на таці сухарі. Мені би пташиною з із сонячного світла промінь, без стрілянини снів і веселий друзів гомін. Шпиталь. Пункт тимчасовий, вчусь по-новому жити, є спосіб, свідомий стрижень в собі зростити. Турботливий погляд поруч сидить медсестра. Обожнюю твій медогляд, ти для мене як. Рання весна, вона з Червоного Христа, я з нього знятий, коли визволяв міста, бо за характером затятий. Скоро почнуться процедури, білі халати лікують. Для мене це тортури. Тому моє гарчання чують, лиш розуміння і любов зціляють мою душу і оновлюється кров, отже, оновитись мушу. Руботливий погляд поруч сидить медсестра. Обожнює твій медогляд, ти для мене, як рання весна. Ось вона знову заходить. Моє нутро оживає, мене дикуна це хвилює, що шкади стискає. Я не один такий у неї, якого треба латати. Вона уважна до мене і вміє мої сторінки життя гордати. Загострене сприйняття намагається заспокоїти, я усміхаюсь їй. І хочу процес одужання прискорити. Турботливий погляд поруч сидить. Медсестра, обожнює твій медогляд, ти для мене як рання весна. І вона це все почувши, вибігла на рецепшн і каже: там розкойоний десантник словоспіви. Виконує. Ну, Й? я, А яка у мене звідси, і яка у мене була реабілітація, ти вже зрозумів. Так. І потім цей жанр назвали словоспіву, оця поезія, яку я пишу. А ти написав хто автор слово співа ця медсестра? Ти зазначив а, її? Коли, і, До речі, я написав, і якийсь хтось мене відзняв, і видав навіть у мене на ютуб-каналі медсестра, де я читаю, Ну, я не говорив, що це Дмитро Ленортович, я не говорив, що, що це слово спів. Здається, я сказав, що це Дмитро Лінортович. Ну, хто <гум> автор. Так, ну, так положено, так, так. навчили в Карпенко каро. Перед тим ти щось виконуєш, скажи хто. Ну, оскільки це ж авторська вся поезія, це ж я сам пишу, і ще й музику придумую з гітарою, там, тональність, акордовість і, і виконавство моє. І вона а каже слово співу, і потім на придумав от, от слово спів. Чому? Тому що і словом, і таке співом, хоча співом я не можу назвати, Ну, писельна по поезія, ми ми поезія більш інтоную. Тому так. що співаки ми говоримо це Дмитро Гнатюк, Миря так, там Матвієнка, так. Ну, за вокалістів вокалісти, да. які да ти знаєш, бо тобі це теж притамане, і тобі це близьке. І от річ у тім, що. І це більш таки, от словом і співом. І я можу дуже зручно, що зараз я щоб без своєї зброї гітари, без своєї подруги без гітари тобі словом виконати, так С -с словом, а можу і співом, якби я от на своїх виступах через військові частини, шпиталі, е -е, реабілітаційні центри, серед військових, хлопців воєнних, які одягнули форму. Там я вже беру інструмент. Тому це, це така для мене, знаєш, як універсальна форма в наш воєнний натруджений час, тому що ця річ вона. По-перше, вона реагує на ці події, що зараз точиться, і в словоспіві я намагаюся намагаюсь дослідити єство української душі. Ну, Ми знаємо, що замінник, синонім цього слова єство українця, це ментальність так. його. І вони всі просотані цей словоспів українською прошивкою. Тому що показана людина, яка в обставинах, яка переживає, перебуває. І трішки, ти ж бачиш, що, оскільки я. Ну, о, під впливом драматургії або кіносценарію, або якоїсь п'єси, то обов'язково якогось персонажа або персонажа. Система образів вставляю і списую з очей. Тому що мені цікаво словоспівену тро людину. Так само, як волонтерка в мене народилась, її долоні хлібом пахнуть. а Я замурзаний як пес. Після бою нам не чахнуть. Загін із волонтеркою воскрес. Вона нещодавно приїхала й одразу взялася до справи. І вона з голодних кликала. Хлопці, поїжте гарячої страви. В її очах стільки тепла, що забуваєш про рани, вона оберіг принесла своїми чуйними руками, вояк і сьорбали бульйон на мене подивилась, як на сина. Я був щасливий, мов хлопчина, яка ж та ніжна материнська сила, наливши чаю на травах вона. Вона молилася за нас, щоб нам на переправах тримати мужності запас. В її очах стільки тепла, що забуваєш про рани, вона оберіг принесла своїми чуйними руками. І от велич, оці словоспіви, в неї входить. Оце просте загальні людяні речі, українці, які перебувають в якихось ситуативному якомусь ряді. Тому цей словоспів радше від, теж акторський, він обрамлений. Ти говориш дуже натхненими високими словами. Разом з тим, от перший вірш, який ти читав, ти там згадував про поранення. Я нещодавно читав книгу, яку видав Олександр Ябчанка, це командир роти Гонор» в складі вовки до да Вінчі. І він описує: він в прозі описує те ж саме. І я знаю, як він видавав книгу, які, яка мета була його видачі книги. А от як ти видавав книгу? Яка мета? І чи ти задоволений тим, що ти видав, як, яка доля зараз її? Чи можна купити її в магазинах? Видавництво, наклад. Ну чи задоволений чи ні? Ні, Буду дуже самокритичний, Я з текстами працюю це окремішня історія. Коли слово спів, я ж коли по-перше, я тематику беру, про що предмет, чи це медсестра, сапер, волонтерка, піхотинець, десантник, хто б це не був якась або про любов. Я спочатку про що потім я систему образів персонажі і ти, римую, ти працює. І з римую, я працюю і виходить. Я шукаю співзвучність слів. А потім, оскільки це ж словоспів, це ж не просто ще так би мовити поезія, зараз поетична форма. А ще коли інструмент так. на кожен тут слово спів цій книжці є музика. Є музика написана, і тому я маю ще й писати м, чіткий розмір в певному словоспіві по квадрату, бо я працюю з 4 четвертими. А ноти не писав тут? Лоте мені mm -hmm. <реш> Ну, відразу ноти, що люди грали у дворах, ноти, ну в, в, вже дещо так в, виконують, вже читають, вже дещо пробують, якщо чесно. Ну коли воно вже прям знаєш, от піде такий попит, доведеться е, писати і ноти, і спілкувати з людьми з музикантами. От і виходить так, що м -м -м, е, збірку цю писав довго чому, тому що мене вже кажуть, давай другу видавай збірку. Кажу, я не коновер, я серце, я серце рву розпанахую перед тим, як чи тому, що коли ти розумієш, щоб написати щось. Я там і повзую, і жбурляю ту гранату в поезію, і закохуюсь, і йдуть і поцілунок. Якщо це жінка, йдуть обійми з нею. Ну, це ти проживаєш повністю. Напевно, це порода акторська. Вона все таки в мені говорить. От менше з тим. І перше видавництво це було видавництво Дніпро. Угу. От, е, дякую, Дніпро. От, видали. Ви, ні, не Дніпро, я перепрошую, Ліра. Дніпро, ага. Ліра. А друге видавництво доповнено. Тому що я думав, я кожен раз, коли я пишу, я думав, що я вже списався, я нічого не напишу. І завжди знаходиться ще десяток словоспівів цієї поезії, я ще доточу. То це вже вийшла друга книга в Кам'янце-Подільському. Вона більш така ретельніша, там на ену кількість більше словоспівів цієї поезії. І це абаб-видавництво Абетка Кам'янець-Подільського. Mm -hmm. А от як кажеш, як? Оскільки я ж по нутру відштовхуєш від єства від українців, я сам вертепник. Що таке вертепність? Тут і зараз ситуативний ряд, от от що на землі, я підхоплюю, використовую. Я їздив до дітей військових, по, наприклад, там приїхав Кам'янець-Подільський давати виступ. От uh -huh. вони вчаться, вони батьки військові, дай просто. І дівчинка, одна, висилупивши язика, е, малювала якісь малюнки. Я кажу, дай подивитися, вона мені показала, от, і мені дуже сподобались там малюнки, якісь. Я от, Запитати, хто робив малюнки вот, до книги? Це, е, да. е, малюнки робила учениця. Тут є Софія. Її звати прізвище треба, коли хто книжку буде гортати, побачить е, ці малюнки. І на уроці я кажу: ти мені намалюєш? Кажу, да. Але гарно гарно намалюю. Малює. І ми, до речі, знаєш, що зробила? Вона зробила малюнки, намалювала. А потім, коли була презентація книги, вона ж до того, як е, малюнки ці зробити, так, зараз. Покажу щось таке. От, наприклад, вона мені бачиш таку жінку mm -hmm. в камуфляжі. Це з приводу капелан е, намалювала. Потім е, зараз. от так, от так, от, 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 Така от людина знаєш, щось їй заважає ланцюгом по шию, вона так, хоче так, кудись виротись. Але графіка, яка у неї така цікава доволі. У Софії. Потім якийсь такий малюнок, ну, скажімо, з голеною частиною. Mm -hmm. От, кохаєтесь, українці, і все буде лади. На волонтерку, якою тобі читав, так. вона кругліше колеса. От що б ти подумав, вона намалювала. А от що просто кухоль цього, горнятка, гарячого, гарячого чаю, я. яка приготувала волонтерка. І все це дуже чуттєво. Дуже так я люблю такі зменшені стислі форми, бо в них є глибина. Дуже людяно, дуже щиро. До цього по час до словоспів, до українця проробувається. Що, попри ці всі обставини, залишся не почешті, звання, яке ми маємо людиною залишся, хоч трішки доторкнись. І все буде вже нормально, от і в, ми взяли, коли була презентація книги, її малюнки. Ми продали і кошти їй віддали. Вона задоволена залишилась. Все можна робити, отак от вітер на таких речах, і не треба обов'язково там е, ці тугари, які ці кошти десь вибувати, пробувати методом спілкування. Ну і в мене друг з гуманітарної політики, в мене Кам'янець, я там в угу. хороших маю теж своїх приятелів, які сказали, негайно це треба видавати. Так. Зараз я веду переговори, перемовини видавництво Ліра буде видавати в Дніпрі. Третьому вже збірку. Вона буде матиме. Матиме назву вітер у степах. Я теж думав, що я списався, ну взяв де й написав. От, наприклад, ветеран, От те, що тобі зараз так. прочитаю, немає в слово «Співи». Це нове, це те, що в новій збірці буде Вітер у степах. Ти диви. Ну, я от щось -шо -шо таке пішло. Оці, про, -про, про ветерану, Це ж треба все, -все ж на пам'ять. Я знаю, що я, я з тієї породи людей, які все, все те, що ти написав, це ж треба все проречити проречити на пам'ять і, і, так би мовити, Мені і Мені здається, і розповісти. це загальноакторська риса. Ну да, все говорити тут і зараз, да. Менше з тим. Ти поки згадуй, а я дам, поговорю з нашими слухачами і глядачами, які. Є з нами зараз. Друзі, дивіться, хто перший раз чує цю інформацію? Я нагадую, що в Києві тривають поетичні зустрічі. Е, найголовніше місце таких зустрічей це Купідон, Перша кава в суботу, Друга година дня. Також Роман Кухару проводить в е, бібліотеці Остапа Вишні е, на Печерську Вишневі зустрічі. Там обмін досвідом між Нашими монстрами літератури і не тільки літератури, і новими поетами і літераторами. Так що слідкуйте і приходьте. Не забувайте також ставити лайки, тиснути дзвіночок, і писати коментарі на сторінці в Ютубі «Київ.ФМ» безпосередньо нашої передачі. Нам цікаво, що ви думаєте, може ви когось хочете почути, якісь вірші особливої людини. Пишіть, цікаво знати. Ну, а поки, із от, збірки, яка вже готується, вже верстко вона йде, вітер у степах, словоспів, «Ветеран». Допоки не настав кінець, Жину від себе смерть з косою, творець дає наказ взірець, прощайся, чоловічий журбою. Не вірю я в поганий настрій, не вірю тим, хто пророкує край. Наперекір тримаю стрій і людяність мені, як рай, незворушне кам'яне лице, занурене у себе погляд Ззовні ветерани. ветеране, обличчя все. Вдихни повітря в груди повні, Не знаю, де я опинюсь і що зі мною буде. Згодом та я іще живий молюсь, щоб бути. Разом із народом. Як діяти собі пораджу, хоч мінно вибухова травма, Оклигаю собі не зраджу така моя самодостатня карма, незворушне кам'яне лице, занурене у себе, погляд ззовні. Ветерани, зовні, в це. вдихни повітря, груди повні. Ти ж їздиш по різних місцях, військових шпиталях або на фронт їздиш, я не знаю, третя, друга лінія, можливо, виступаєш перед ними. Постійно йдуть виступи. Але коли, наприклад, з, з от коли йдуть виступи з в шпиталь, mm -hmm. в реабілітаційний центр з, е, з військовими, у яких ампутовані кінцівки, е, акуба травми, стерті козаки, е, то я з ними на одній короткій назі. По перше, я фронтовик і в мене хімія з ними однакова. По-друге, що таке реабілітація. коли мені там витягували з мозочка уламок, різали і уламок дельтовидної форми з голови, тому що, що воно далі маршрутами. Не пішло. Я ще жартував. Кажу, от як добре, що мені витягнуть. Поїду кудись за океан, знаєш, полечу в діаспору зі словоспівом, а security каже, на литовищі мене на, на, на прохідному, каже, металошукачу, тебе метал, давай вскривайся тут перед нами. Скривайся витягувати ці уламки, хоча я досі уламки. Виходить і по сей день, коли миється в душі, дещо візьме, там капсульоване та спина, та й виплюне якийсь уламок. Ну вже практично вже, вже, вже чисто. Ну це було після перший рік, після поради. А да? організм все випльовує, так. Да. І я з ними по шпиталях це все діло проходив дуже щільно. Я навіть таку програму є у нас РСУ реабілі... Реабілітаційні Сили України. З ними співпрацюють mm -hmm. дуже щільно. Ветерани, шлях додому, асоціація, я їжу по самітах, по програмах різь. Них. Але от така аудиторія моя взагалі ну от прямо натруджена. Це, наприклад, приїжджаєш та, в штурмову бригаду, де хлопці просто, от вони вже знаєш, як вигорівши трошки, вони спалені, і лише з 20-ї хвилини вони трошки починають по сприйняттю щось входити. І тут я включаю всього в ту, ту хімію свою, от майстерність актора, щоб з ними поговорити, перше, як з людьми, по-друге, по чимось розважити щось, ну, з ними більше іронічне, жартівливе. Ну, я їм там виконую там «Зореплавці у ця», бо зореплавці, знаєш, це ті люди, які досліджують там небо, і вони вічно ж хочуть щоб дослідити зорі туди поринути. Наскільки у нас небо перекрито, вони підходять до очі, Ці космонавти, зореплавці кажуть, очі, як нам далі жити. Я їм читаю «Зореплавці у ця мовили, як стануть зірки, залежаться від творця. Давайте наїдки і горірки. Після трапези, наприкінці, льотчики, випробовувачі, говорили про взірці, що не гоже жити в срачі. Чому у полюці, у ангарі, наші літаючі апарати, як душі в Ну, Годі себе картати, твори будуть польоти. Тримайся, не згинь, бачу ти, не проти домовились. Амінь. От, і в таких, коли з ними спілкуюся, всі діалоги людей різних показує. Далі йому у відповідають, що наш космос ген-ген, а решта – смерте. Жага бути там поза систем та земне життя, притяжіння уперте. Нас усунули від польотів не за станом здоров'я, а за чиновницьких поворотів, ну і бунтарського лихослов'я. Бачить Бог, ми хочемо зірковий чумацький шлях. Пілоти. Терпіння точимо, будемо там, хоч у туфлях. Твори, будуть польоти, тримайся, не згинь. Бачу ти не проти, домовились. Амінь. І коли з ними, знаєш, трошки гумору і вони вслухаються. Воду таких брат. Я взяв шефство зараз там над військовими вишими ліцеями, це і богун. Так. І часто, до речі, дітям даю. Наприклад, ці, ці молоді хлопцюги, які одягнули форму, зробили вчинок. Я виходжу, Ви всі без виключення зробили вчинок. Бо проблема в тому, що зараз мало дається, знаєш, тако, морально психологічне забезпечення такою створчою, яке покриття, бо хлопці, одягнувши форму, коли і бравши до рук зброю, мають знати, що з цим робити. З цим пакетом. І тут в силу вступаю я. Ну, оскільки я ще служу Збройній Силі України, і ветеран війна, -учасник, і учасник бойових дій. Я знаю, це не, з, не згадок, а просто їм розповідаю деякі речі. І прихильник людину проінформувати заздалегідь, що вона з багажем знань, знала, що далі робити, а не так просто, знаєш, як котят закинули кудись, а там все, що хочеш, на все воля Божа. Ні-ні. І часто даю, до речі, родинам і сім'ям словоспіви, тому що багато дружин, багато дітей. Ітею військових. У мене коли в театр приходять дивитись військові там чи з реабілітаційних сил, чи на чи після поранення. Що генерал, що солдат, що полковник, от такими сльозами, знаєш, плачуть, дивляться їхні діти дивляться виставу. Вони теж задоволені, і це працює. Це як знаєш, шивальне сердець виходить. Це дуже сильно. Це, це звучить це дуже сильно. Скажи, а ти береш участь в реабілітаційних програмах для демобілізованих? Ну, от зараз дивись, я в громадській організацію в РСУ реабілітаційні сили вступив от нещодавно. Зараз я пакет заповнив там угу. документації, і далі ми будемо робити з ними теж зустрічі. Тому що, перш за все, цих людей, які після фронту повернувшись, поранення, психіка, ампутації, але у них є життєдання енергія, і вони, до речі, можуть функціонал дуже сильний для України робити. Так, Працювати, приносити користь і з їхнім досвідом. Правда, куди це все направити, то з цими програмам просто необхідно працювати, тому що в повоєнний час дуже багато людей повиходить зі зброєю з тертими номерними знаками на цій зброї, і почнеться таке почуття несправедливості, почуття обізнаності. Будуть на хатах збиратись люди, осередки влаштовувати різні такі, ну такі гадюшники, і це все треба призупиняти. А як? А просто говорити про це. Тому перш за все, е я ж коли проходив ре. Реабілітацію я в палаті, от як з тобою, бійці з воїнами ж ну лежав і знає про що вони артикулюють, що вони в голові. І з ними треба виходити на коротку ногу, обов'язково дискутувати. В тому числі це про те, що ти давав анос, приходьте там туди, там в купідон, слухайте поезію. Їх дуже рятують. Ми для них, до речі, творчі люди почасти бував цікавими. От сюди знаєш про про простий воїн там після після реабілітації. Дивись там. Ти написав, що чи ти речиш, артикулюєш, чи ти виконуєш якийсь твір. І він так, Ха, цікаво, одне одному сказав. Давай подивимось, давай, за келишком там чаю. І він вже відволікся. І в нього вже цей час немає на дурниць, не прийти комусь в писак в молоти. Або, скажімо, там не наробити чогось. Ну і мистецтво воно витягує, тому що м, слово, воно ж лікує. Що робити з митцями, які воюють? Ну, то дуже велика проблема. На жаль, водорозділ так і не зробили. Війна повномасштабна, вона просто увірвалася це горе, це, це біда, це кров у двері. І, а оскільки творчі люди, у них їм притаманна, ну скажімо так, романтизм. Хоча війна, я всім кажу, Курща це, це не здорове явище, це смерть, це біль, це чорнота, це понизя, знічев'я, нижче днище. От, але люди нам намагалися чимось допомогти. Але проблема в тому, що вони швидко там стираються, але на тисячу чоловік один митець, як по водир. І mm -hmm. коли прибрати цього митця зрізати по програмі, наприклад, що його в Арміщину, хоча я прихильник не арміщини, а війська, mm -hmm. так як в Арміщину закинути, ну на бойових там всі стають воїнами, та там військо, Там, там там по паркетному не можна, тому ось бойові паркет. І виходить так, що його коли він ще на паркет приходить служити. А, митець він може дати більше розголосу, О, коли потрапляє на бойові, він стирається і ця тисяча чоловіка, яка в душу вона де отримає. Тому що те, що я говорю, коли людина, отримавши амуніцію, одягнувши форму <говорит> нашу, та і взявши зброю, треба знати, що з цим робити. А ми ці якраз і послані, щоб розповідати про це. Ну це такі дороговказники. і у нас не буде за армійщиною оті. Царські наративі, які готувала імперія отих замполітів, то вже так не проходить. Але воно й досі є. На жаль, тому що та армія а, взагалі імперська вона вся побудована на цькуванні. Згадаємо Шевченка, Тараса Григоровича Шпіцрутина там на приниженні, тому що імперія має поводити зі стадом, з мільйонами цими з, з десятками мільйонів цкувальницьких, як і під ковпаком. Тому їм нас насаджували кримінальну естетику. Угу. Там же ніякого шансону немає Шансон це Франція. Діда П'єха, Береметє, Джудасен. Там кримінальна естетика, циганщина, гей-гей, це -гей, галагей. і хто кому, хто кому, вовчара, ну бандитизм. ніж в спину, хто кого прокрутить. Там більше на цьому все побудовано. Зластивість, да, сила є, тому що багато народу. Вони беруть як Орда більшості. Але у нас більше індивідуальний підхід. Угу. У нас у нас не пристосується, чому, наприклад, в імперії дуже багато було. І НКВД, каральні органи у них, у них шпиг шпигун, цькування, людину поеті у в'язницях ламали там і істус, і те, і т.п. дуже багато цих. Ну тому, що ціли були лабораторії зломки людини через тіло, через оболонку, яка має больові дотики, так. відрізали, прищипнули, рвонули сухожилля. болі. І під цей час підпиши, підпиши, що що, що Україна це це не твоя країна. Зречи свого роду, з речі свого племені, і люди це робили через біль. Ну були правда в Україні все одно настільки вільнодумні єство українця що їх їм їм відрізали пальці а вони все одно казали я не зречусь україни були такі випадки так от не працює у нас так як у московитів. А москови думають що ми такі як що ми такі ж як вони це апріорі неможливо земля інакше єство Інакше ментальність, а ми більш вертепники. Тому система нам не підходить. І оці творчі зустрічі вони будуть більше як сковородинські, як кобзарі приходили, говорили, це спільнота, громада десь. У нас не буде так. Всі зібрались, буде на культура тисячнико. значить так слухать рівняйструнко, а час зараз, зараз. Ми будемо слухати програму. А якийсь там поет Череватенко приїхав, буде читати про кохання. Всім тихо, телефони повідключає. Yeah. Я коли приїжджаю, я кажу навпаки, побійте людьми. Я кажу: я приїхав не в армію, а приїхав в військо. Розслабтеся трошки, телефони. Хто хоче, знімаєте кохані навпаки, напиши смс-ку. Ну, якщо захочете мене зірвати, кажу мій виступ, слово співяв. Я, я, я вам все порву, поламаю. Тому що голос має макторський. Я зразу в вімкну. У Мене було таке: приїжджаю в центр, по по 400, по 500, по 600 чоловік підключки немає. Ну і треба працювати на всю так. потугу. Да. Там уже інакше прийом, але кажу, жарти жартами, що ну так воно і є. Кажу, хлопці, побудьте людьми, перепочиньте. І у нас все таки не буде як по виховнімпері, у, у нас через осередки. Я нещодавно приїхав ветерани шлях додому з прес В -в величезного саміту, такого де ми е вирішували, що робити з людиною, яка після війни, після фронту повернулась. Осередки громади. Оце наш шлях. У нас так само, як і в нас сталось, хто її виручає курча, її виручає на рід. донат До скинулись так, реп, так. птах, дрон. Оце наше. І тому ми вертепники. Так що федералізація в такому випадку. Я думаю, що треба пошукати ще якусь нову форму. Ти ж бачиш, в нас українського брата вічно якесь даємо обрамлення, він каже, ні, це не так, все одно по-своєму зробить. Я думаю, що ми будемо спиратися на загальнолюдяних. Формах на зара на загальнолюдяних речах доступних ти розумієш? У нас так і коржиком і батагом, але з іншої сторони, людина, коли воєнний час живе, знає вже не пройде наратив. Наратив такий: ти мені повинен, що таке Іди сюди. Людина каже, ти чого на мене кричиш? йопта, ну, ну знаєш. Тому я думаю, нову форму і хай там очільники можна, влаці хто там є? Хай шукає щось нове. Це у них у них робота така професія. Тому що по старому ми вже не можемо жити. Треба міняти час перемін, час повних змін. У нас це все треба, ці наративи старі прибирати. Спосіб життя міняти, ламати і по-новому. Тільки не так, що знаєш, прийшли, поламали, все, зламали. я тільки хотів сказати. Оце біда була. Бо ми коли отримали взагалі без боротьби цю незалежність в 90-х роках. Так от результат прийшла, прийшла група людей. Сказала, знаєш так, що старе а все поламать, давайте нове. Чекайте, ті традиції в тій в тій структурі були ж і поети, так само, Звісно. які звичайно їх там тертурами душили. Ну вони ж словом працювали. Так само архітектура була е, тих часів. Що це все зруйнувати? Щоб зруйнувати, треба мати своє спочатку. З року треба пам'ятати. Може не згадувати деякі речі постійно, але пам'ятати треба. Да, і тому от устрій, про який ти говориш, його ми зараз от формуємо, Ми зараз його набираємо. І, саме головне, я повернувся після фронту і зрозумів, що для себе мені нічого не треба. Я вже я вже живу реально для нащадків, щоб їм щось передати. Знаєш, слово, оцей ну, устрій, який ми з тобою сформуємо, і, і вийшовши з цієї студії, будемо далі речити і так, продукувати. Так так і є. Е, я читав. Я перескочу зараз. Я хочу давно повернутись до фільмів. Ем, у нас часу не багато залишилось, тому я знайшов і подивився на велику подорож на великій каруселі, так, Михайла Грасимовича Ірленка, режисера. Так, це твоя перша велика роль? Це моя перша роль, велика головна із таким режисером, як Ірленка, і ми тоді в 90-х як обманювали. Це кінець 90-х, початок нульових-2000-х. Де ж взяти кошти на фінансування? Тоді на Кіото, «Укрнаучфільм», ми, Михайло Герасимович там з командою сказав, що ми візьмемо науково-популярне кіно. От, про землекрузство, про теорію, як, як земля обертається. Я Хотів запитати за цей глобус. Та оцей глобус. І всі О, да, Михайло Грасимович відзніме. І виходить так, що там е історія про те, що я грав Маркіяна, землекрута. І там така алегорія, таке, він такий образний цей фільм, що в мене робота, на яку я приїжджаю. Мені значить, змінщик здає свою зміну. Я заступаю на його зміну. А на цій зміні така ручка у мене тангаж, прилади, прилади. І я, значить, я кручу повільно цю ручку, Там все технічно, на шестернях побудовано. Повільно, повільно земля обертається. В середньому темпі добре. І по новинах, коли жінка сидить в кадрі, вона каже, добрий день, пані та панове, Україна тете тете. А коли я прискорюю, все швидко настільки обертається, що е все рухається швидко, і там камера е так влаштована, прискорені кадри, що я починаю щось розкрутив цю землю трошки швиденько, щось я забувся про обов'язки, чи темп я не з приладами не, не звірив. І все почалається. Ведуча в кадр Бл -бл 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 -бл. так розмовляти люди кудись бігають на великих самітах, на побаченнях можна владці, очільників ручкоються швидко, покелихнулись, пішли, поставили водою, цунамі. Ну, от таке почалось на земній кулі. І е, така от, і що там ідея того фільму: ну, перше, треба нормаль, в нормальному темпі жити. Нічого так. заганяти, треба нормально, хай земля так крутиться, не заважайте, ви цим курча процесам, не треба. Гринпіс уже рве на собі сорочку і каже, що. Ви робите з цією природою. Залиште природі теж як механізму попрацювати, а не все за неї вирішувати. Але що для мене було визначально в цій картині? Е, момент сцена, коли ти зустрічаєшся на мості закоханих з пані. 2002 рік. Знята картина була. Але, на жаль, тоді, пане Лє. На жаль, але пане Ленко тоді. Передбачив, напевно, бо ми ж ніхто не думали, більшість не думала, що буде війна. А от два герої зустрічаються на мості е, закоханих, і, попри вибухи, які звучать, постріли. Вони сходяться, можна так сказати. Ну, да, там було так, що в цьому світі вибухи, постріли, вже така прелюдія перед війною. Він трошки пер, передбачив, оскільки Передбачу. творча людина і має інтуїцію. Всі ж творчі хороші, а він талановита людина, безумовно, українська така велич постать в кінематографі. Він передбачив за рахунок інтуїції. І там дійсно ця його акторка. Я е, його звичайно, що його, тому що він з нею працював. Це до речі, Іванка Еллєнка, його донька. Вона балерина в Празі, все там. Е, і ми йшли по цю по, по місточку кохання у Києві, де це стадіон Ждинамо, знаміни знамениті ці міста. І ми, ми доторкаємось там щось чи вустами, так, без так, хтивості, так, так, без чорноти, таке кохання так. без зайвини, таке романтичне народжістя. кіно. Так, да, романтичне. І попри те, і курші якісь вибухи йдуть. Я собі подумав, бачите, от наштовхнувну думку, що любов може врятувати. Ти все ж таки, якось воно м -м, чуттєві речі, про які не можна забувати, взагалі і за любові ж теж. А чи це не любов, ти це... і вмирати за країну? Це любов, це це великий прояв. От ми кажемо там ці слова там іншомовного походження, часто патріотизм, там віра орнаменторика така пішла. Я думаю, що це просто дійсно любов до свого, до своєї землі, до свого ближнього, до свого сусіда, з дитинства, з пісочниці, до якихось простих речей. Ти знаєш, я коли написав оцю поезію, у мене є там про свій, називається втрата. І за рахунок втрати йде любов до свого. І він, оце мій персонаж у втраті, він зрозумів, що таке справжня любов. Як повірити в те, що тебе нема, і готовий реальність відтяти. Та де там дасть Катма? друже, пробачше не зміг врятувати, не можу змирити, що він полеглий, бо перед очима, як живий, стоїть, щось кричить до стіни, прилеглий, а мене від вибухів млаїть. Ти встигаєш над собою. Кипкувати а таки ужали джемалі. І від болю почав словами жонглювати, бо в тобі засіли осколки чималі. Як же ж так вберегти не зумів? Чом пророгавив твій порив? Я в бою колотнечі не зрозумів, як ти своїм плечем мене перекрив. Тягну побратима із пройми дверей, а він мені. Облиш на мене не зважати, бийся за цей двір дітей, людей, а я буду сам себе оглядати. Я йому брешу, що все в порядку. З-поміж моїх пальців тече його кров і, наклавши там по новому накладку, я відчув справжню до ближнього любов. Замість нього мусив бути я. Картаю себе, стоючи біля труни, поруч мовчить вся його рідня. Я не бачу в більшого натягу струни. Як же ж так берегти не зумів. Чом прогавив твій порив? Я в бою колотнечі не зрозумів, як ти своїм плечем мене перекрив. Ефіційна любов? Оце, напевно, для ближнього. Якісь такі от почуття чуттєвості, що вони ще тримають. Оті якоря, ота стаямба, як говорять моряки. Розумієш, ось начебто прості речі, а в них оцей посил і мотиви. Скажіть мені, що це був не крутий ефір. Ну, дякую твоїй команді. Тобі. Так. У нас чудові звукорежисери і. Відео на монтажу сидять чудові люди завжди. Вона закінчується час непомітно пройшов. Непомітно. Та пролетів. А, і Пан Дмитро каже, що зараз час коротких метрів, а я вважаю, що годинки навіть мало. Хорошого співрозмовника та слова. Так, от у нас є така традиція, таке правило можна сказати: в кінці гість читає не свій вірш. Улюбленого поета або актуальний для нього на сьогодні вірш. Ти знаєш, на мене велике враження мав поет іронічної. E, вже знаєш, образ про мене такий, от Лінортович, це такий, ну як символ мужності якоїсь такої. Часто мені кажуть, ви такий дядько, ми слухаємо ваш голос в записах чи слово спів з гітарою, чи так, ну ви такий кремезний, а бачиться, лижна всього метр сімдесят там сім, метр сімдесят вісім, де вага невелика, і режисери про це мені говорять. І тому всі думають серйозно. Але насправді мені дуже притаманна українська іронія, і ось таких авторів це Юрко Позаяк. Я прочитаюсь про великим. Задоволенням його віршики має назву Опереджаю. Опереджаю всім, хто тоне, хто вже з останніх вибився сил. Опереджаю я не колода. Опереджаю я крокодил. Дмитро Лінартович в передачі Поезія Київ міста на радіо Київ Фен. Дякую. Дякую. Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Нели рядки, даремно. Тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час полю, полю обирати. Поезія Київ міста на Київ 98 fm